Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо. Переможемо. Відбудуємо. На Рівненщині третьокласник збирає донати для Збройних сил України завдяки відеовіршам. Хлопчик щотижня вивчає на пам'ять нову поезію. Разом із мамою записують ролик, викладають у соцмережі і заохочують тих, хто вподобає допис, допомагати українським Збройним силам. Підтримувати хлопця взялися інші діти. Більше про волонтерський флешмоб. Далі в сюжеті. Який будемо розказувати віршик? Восьмирічний Максимко разом з мамою у місцевій бібліотеці гортає кобзаря, аби обрати, який наступний вірш вивчатиме. Бо віднедавна хлопчик захопився декламуванням поезії задля допомоги нашим захисникам. Хоче назбирати 120 тисяч гривень на дрон для односельця, який зараз воює. Ми спочатку просто оголосили збір коштів. На жаль, ми побачили, що дуже багато різних зборів для різних людей. І ми почали думати, а як же ж людей зацікавити до цього збору, щоб швидше зібрати необхідні кошти. І якраз в той період Максим отримав завдання таке від вчительки підготувати вірш Шевченка на конкурс читців. Тоді виникла ідея записати вірш на відео та додати його до допису про збір коштів, аби привернути увагу людей. Всім доброго вечора, ми з України. Ні слава, ні воля не в Мерлищині. Ми Суми і Харків, і острів Зміїний. Ми Київ, Чернігів, Херсон і Пінь. Максимко вивчив вже 4 вірші, скоро публікує ще 2. Вчить їх після школи, на вихідних, коли має вільну хвилину. І щойно викладе свої творчі соцмережі, чи не щогодини перевіряє результати. Бачите, переглядів, скільки лайків, скільки коментарів, які коментарі. По лайкам нормально, по переглядам саме найкраще. Так за 3 тижні вдалося накопичити вже понад 40 тисяч гривень. А щоб пришвидшити процес до флешмобу «Вірш за донат», долучилися й інші діти громади. Серед них і 6-річні близнючки Ніна та Тетянка. Разом з мамою вони в перші дні Великої війни переїхали сюди із Сумщини, коли їхній тато пішов на фронт. Ми пишаємося татом, тому що він справжній герой і допомагає іншим. І чого б ви хотіли? Щоб тато поскоріше приїхав, щоб закінчилася війна. Чекає на чоловіка з перемогою і мама близнючок та твердить, втомлюватися, допомагати нашим оборонцям не можна. Невеличкі віршечки вивчили і це чудова ідея. Це чудово. І діти зайняті так само, і діти знають, що вони роблять свій якийсь вклад для спільної перемоги, для моральної підтримки духу. І це дуже добре. Закрий наше небо своїми руками. Щоб вражі ракети не падали знову, щоб син повернувся скоріше до мами. Максимко і його мама закликають підтримати їхню ідею та долучитися до флешмобу усіх охочих. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Цифровізація та впровадження якісних змін. Михайло Федоров на новій посаді віце-прем'єра з інновацій розвитку освіти, науки і технологій розповів, як бачить шлях поліпшення якості освіти українців. Отже, він пропонує 4 вектори роботи. Перший з них – подолання бюрократії в навчальних закладах. Крім цього, Федоров планує розвивати онлайн-системи для навчання за допомогою порталу «Дія». Ще хоче впроваджувати офіційну стратегію розвитку інновацій у школах і додати в програми так званий «Мілтек», завдання якого підтримувати і розвивати проекти, пов'язані з військовими технологіями.